До Трускавця збудують альтернативну дорогу, розробляє її служба автодоріг Львівщини, бо на нинішній трасі з'являється тріщина через обвал карстових пустот, що трапився наприкінці вересня. На даний момент там встановлено обмеження великого вагового транспорту, здійснюється об'їзд через місто Стебник, здійснити будівництво нової дороги. Вона буде йти через Модричі, це є 3,8 кілометра нової дороги, яка себе включає міст і дві транспортні розв'язки, яка буде в подальшому сполучати Трускавець. На будівництво нового шляху потрібно понад 110 мільйонів гривень, які очікують із держбюджету. Будівництво розпочнуть після дозволу комісії, яка обстежить територію обвалу.